Вітаю вас, друзі. Це проект «Виборчий округ», програма, яка має на меті налагодити якісну комунікацію між виборцем та народним депутатом, показати причинно-наслідкові зв'язки процесів, які відбуваються в суспільстві та в конкретному регіоні. Сьогодні ми знаходимося у приміщенні будинку культури міста Коростень, і з нами буде говорити народний депутат України 8-го скликання Сергій Пашинський. Пашинський Сергій Володимирович, народний депутат України, фракція «Народний фронт». Народився 14 жовтня 1966 року в селі Зірне, що на Рівненщині. У 1980 році з батьками переїхав до Коростеня Житомирської області. Через 4 роки вступив на історичний факультет Київського педагогічного інституту імені Горького, звідки був призваний до лав Збройних сил. У 1991 році закінчив інститут за спеціальністю історик суспільства. Спільствознавець. Спочатку 90-х років займався бізнесом. Навесні 2014 року очолив адміністрацію президента України. Восени цього ж року став депутатом Верховної Ради України за списками політичної партії «Народний фронт». Очолює Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони. Формат нашої програми передбачає 5 хвилин для звіту народного депутата про його діяльність за 4 роки каденції. Ну, от, скоро вже буде дійсно 4 роки. Як мене обрали головою Комітету з питань оборони безпеки, я нагадую, що це був 14-й рік. Стояло питання про не тільки російську агресію в рамках того, яку ми зараз зупинили їх, а про захоплення Маріуполя. Ви пам'ятаєте, дуже складні часи. І мені випала така нагода і довіра моїх колег, і відповідальність очолити Комітет з питань оборони безпеки. І за 4 роки роботи я хочу відмітити кілька речей. Ми з моїми колегами повністю поміняли все законодавче поле, яке стосується оборони безпеки. Чому так трапилось? Тому що, на жаль, до зради Януковича, до російської агресії ми завжди самі собі, знаєте, самозаспокоювали себе, що в нас немає ворогів, що Росія – це братня держава. І що армія нам не потрібна, і таке інше, таке інше. Армія була розкрадена, воєнної доктрини як такої не було. Законодавче поле було або радянське, або, увага, скопійовано з Російської Федерації. І от, Верховна Рада вже нашого скликання була змушена, і комітет, який я очолюю, повністю це міняти. Ми поміняли закон про Раду національної безпеки і оборони, ми поміняли закон про нацбезпеку, ми поміняли закон про оборону. Всі, ще раз підкреслюю, на 95% правове поле було повністю змінене. Більше, увага, 300 законів було прийнято, щоб це замінити. В тому числі я особисто являюся автором біля 100 законів, законопроєктів, які стали законами. І це говорить тільки про те, що це не тільки заслуга Пашинського, це заслуга і комітету, який я очолюю, і всієї Верховної Ради, де наші закони в масі своїй отримали підтримку. Це соціальний захист військовослужбовців, це і структура військовослужбовців, це захист жінок. Ви знаєте, що буквально недавно ми ввели європейську норму, де ми урівняли в правах жінок з чоловіками в Збройних силах. І тепер у нас вже є перша жінка-генерал. Я впевнений, що це не остання жінка. Ну, це такі от ілюстрації. Законодавча робота ще передбачає роботу над бюджетом. І я за посадою являюсь головним лобістом Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонників. Це предмет відання нашого комітету. І я хочу сказати, що от норма, наприклад, про 3% валового внутрішнього продукту на оборону була мною в тому числі категорично підтримана. І ми ввели це в законодавство. І вже пам'ятаєте парад, коли вся нація, вся країна пишалася своєю армією. Це в тому числі і наш доробок, тому що на законодавчому рівні ми це забезпечили. В комітеті є ще дуже важлива функція – це контроль за ефективним використанням бюджетних коштів. Контрольна функція парламенту і контрольна функція комітету. В рамках цієї функції ми провели десятки засідань комітету по ефективності використання
починаючи від якості харчування, і ви знаєте, що зараз, якщо порівняти з тим, що було і тим, що є, то це колосальна реформа. Ефективність використання бюджетних коштів на житло, ефективність використання на ті чи інші види озброєння. Це все кожнодневна робота комітету. Депутати нашого комітету, в тому числі я, ми виїжджали і на військові навчання, і на передову, і на склади зберігання боєприпасів. Ми завжди займали чітку оперативну позицію по всім проблемам цього всього блоку. Ще також хочу сказати, якщо ми вже звітуємося як депутат, що я є членом коаліції, як заступник голови фракції «Народний фронт». І, відповідно, крім тих законів, про які я говорив, безпекових законів, ми теж поміняли фактично все законодавче поле, в тому числі і європейські закони. Ну і, наприклад, я зараз, мене знімає камера телебачення, яке було створено в тому числі і мною як народним депутатом. Дякую за ваш звіт. Переходимо ближче до... Це не звіт. Для того, щоб зробити мій звіт, мені треба десь 3-4 години отаку доповідь зачитати. Це якісь елементи з того, що ми робили. Але я ще раз хочу сказати, що я чітко розумію, що ми зробили колосальну роботу. І наслідки і результати цієї роботи вже видно сьогодні, але я знаю точно, що ще більше їх буде видно через півроку, через рік. Запущений процес, запущений маховик наших перетворень, нашого дистанціювання від Росії. Ви знаєте, що завдяки, в тому числі, нашому комітету, ми, наприклад, визнали Росію державою-агресором. Це з точки зору міжнародно-правової дуже важливо. Я нагадую вам, що коли ми приймали закон про визнання Росії агресором, оці всі, як їх назвати, навіть не знаю, кидали димові шашки, ламали мікрофони, знаєте, як біси повилазили. Але ми це пройшли, в тому числі, через таке силове протистояння. Це не є звіт, це є коротенька така, знаєте, акцентування на тих чи інших проблематиці, які ми встигли. Нам ще багато треба зробити. Нам треба закінчити реформу. Ми прийняли закон про національну безпеку, нам треба закінчити реформу ще Служби безпеки України. Нам треба закінчити реформу військово-промислового комплексу. До речі, це ну, не то, що там, це от першочергові якісь речі. Ми сьогодні, в даний момент, це робимо. Я надіюсь, найближчим часом закінчимо. Ви казали, згадували про обов'язки, і говорили, що комітет має робити, що народні депутати мають робити. Для того, щоб коротко нагадати нашим телеглядачам, що саме входить в обов'язки народних депутатів, ми поставимо зараз інформаційне відео. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Власне, ви доволі часто виступаєте з трибуни Верховної Ради. Це 101 виступ і 33 з місця. Однак один із виборців, які проживають на Житомирщині, Сергій Романович, запитує вас, чому у пана Пашинського близько 40% прогулів? Його обрали для того, щоб майже половину свого робочого часу він не перебував на робочому місці, а займався Бог зна чим. Що ви можете відповісти на таке запитання? Дуже просте запитання, насправді. Пан, як його там, він правий задавати будь-які запитання. Є мої обов'язки як депутата, а є ваші обов'язки як журналіста. У вас теж є своя професійна етика і свої обов'язки. Те, що ви сказали, неправда. Більш того, ви навіть це не перевірили. Тому що, що мається на увазі? Є так називаємо письмова реєстрація. От, є дні, коли по тим чи іншим причинам я, наприклад, письмово не реєструюсь. Але це ж не значить, що я не голосую. У вас є хоч один факт, де за мене хтось там кнопку жме, да? Тобто є голосування. У нас є відеофакт, де ви за когось жмете кнопки. За мене ніхто не жме кнопки? Ні. Я працюю.
Так що це неправда, що 40% прогулів. Якщо в мене були прогули, ну я не пам'ятаю, ну це можливо було пов'язано з якимось закордонним відрядженням, одним тільки, так? Це неправда. Ви користуєтесь даними, які не мають права на життя. Чудово. На сайті Верховної Ради України є запис. Це офіційна інформація, що ще раз, я може народний поч... депутат України, може ви не почули. Сергій є... Володимирович Пашинський присутній був 305 разів, відсутній 171. У відсотковому значенні 64 на 36. Це інформація письмової реєстрації. Якщо я письмово не зареєструвався, це не значить, що я не працюю в залі. Я можу вам надати, якщо це дійсно ви вважаєте, що питання тільки до Пашинського одне, по тим дням я можу вам надати відео докази того, що в ці дні я був на робочому місці і голосував за закони України згідно своїх переконань. Ну насправді я назвав електронну реєстрацію, бо письмова трішки менша на 2%. Попри те, не про присутність, ви сказали, що це були закордонні відрядження. Інформація про те, що я 40% являється неправдивою. І якщо ви будете наполягати, мені прийдеться вам давати офіційні звіти. 36 на сайті. Це інформація неправдива. Неправдива. Добре, йдемо далі. Чи правдива є інформація, те, що розміщено на сайті Верховної Ради, про ваші три депутатські запити? Три депутатські запити? Так. Да. Ну, чесно кажучи. Один до Генерального прокурора, до Генеральної прокуратури України і два. Ще раз. Є депутатські запити, є депутатські звернення і є мої запити як голови комітету. Наскільки я розумію, мова йде про сотні документів, які я підписав у різні інстанції. Я підкреслюю слово сотні. Можливо, навіть це тисяча документів. Добре. Тоді трішки знаєте, про політичні. От вибачте мене, не мені вас навчати професії, але для того, щоб задавати такі питання, в нас же дивиться багато людей, треба розбиратися суті цього питання. Ви, наприклад, знаєте, що є депутатський запит, депутатське звернення і таке інше. Ви говорите про... Депутатські запити, я говорю. Ви говорите про те, от знаєте, в п'ятницю віце-прем'єр Сироїд або віце-прем'єр Геращенко щось там читає, так? Це депутатські запити. Паралельно я, як депутат, згідно закону про народного депутата, маю право писати депутатські звернення. Статус правовий у них однаковий. Єдине, що то друкується на бланку Верховної Ради, а це на бланку депутата. По закону 10 днів на відповідь і таке інше. Але, крім цього, я ще голова комітету. До мене, як до голови комітету, приходять тисячі, я підкреслюю слово, тисячі звернень. І якщо буде ваша ласка, я на протязі декількох годин, наприклад, можу дати вам статистику, скільки я підписав звернень як голова комітету. Ну, було б напевно. Звичайно. Було це буде говорити про вашу фаховість. Редакція програми «Виборчий округ» звернулася до народного депутата України Сергія Пашинського з клопотанням надати статистику щодо кількості його депутатських запитів. У своєму листі народний депутат підтвердив інформацію, яку озвучив ведучий, а саме. У період з 4 грудня 2014 року по 2 листопада 2018 року мною як народним депутатом було подано 3 депутатських запити. Інформація опублікована на офіційному веб-порталі Верховної Ради України, відповідає дійсності. Як голова комітету, власне, ви вже говорили, що було зроблено, які законопроекти були розглянуті. Скажіть, будь ласка, також в обов'язках чи повноваження комітету входить і розслідування певних ситуацій, які трапляються на мирній території, на лінії розмежування. Ось, скажіть, будь ласка, задає, наприклад, запитання задає Олександр Крижанівський. Питання такого роду. Звідки у компанії «Рубікон-2017», якою через наближених осіб володіє ТВ та Іван Винник, обладнання та фахівці для виготовлення артилерійських снарядів? І чи правдива інформація, що були проблеми з проходженням випробувань артснарядів 152-го калібру? Якщо це не таємна інформація, чи могли би дати ви відповідь? Дивіться, по закону України все своє майно, в тому числі наближених осіб, я повинен декларувати. Якщо я не вніс щось в декларацію, я вчинив кримінальний злочин і несу кримінальну відповідальність. Якщо у пана, як його? Олександра Крижанівського. Крижанівського, є інформація, що я не вніс в електронну декларацію власність якоїсь там компанії, як ви там назвали її, Рубікон, да, то він зобов'язаний звернутися в Національне антикорупційне бюро з відповідною заявою. Якщо він не звернеться,
то він підпадає під статтю кримінального недонесення за завідомо встановлений злочин. Я рекомендую вашому дописувачу терміново внести. Я звертаюся до вас офіційно надати мені звернення. Якщо він не внесе, я буду змушений притягувати його до кримінальної відповідальності. Не можна брехати, ще раз хочу сказати. Якщо ми хочемо побудувати відповідальне суспільство, то за кожну брехню треба карати. А в нас зараз вакханалія брехні, розумієте? Рубікон, Пашинський. Тепер щодо судді питання. Хто має відповідати за вакханалію брехні? Тобто, хто за цю ситуацію? Я відповідаю за вакханалію брехні, наприклад, коли ваш колега написав в журналі «Нове время», да? Про те, що начебто Пашинський купляє в Чехії бойові машини піхоти нові по 20 тисяч доларів, продає українській армії по 200 тисяч доларів, да? То я зібрав комітет, запросив НАБУ, Генеральну прокуратуру, військових фахівців, поставив журналістів, так? Запросив вашого колегу, який це написав. Прийшли всі. Військові, які отримували ці БМП, військові експерти. І ми це питання препарували. Але я ж не можу кожен день займатися брехунами і провокаторами. Ну, в мене ж інші задачі. До речі, там в цьому питанні, є дуже цікавий аспект, трошки інший. Дійсно, після підриву складів Балаклії, це колосальна проблема. Калинівка, Ічня нещодавно. Ми втратили дуже багато груп боєприпасів. В тому числі ми втратили дуже багато боєприпасів великого калібру. Це не є секрет, 152 мм конкретних там калібрів. І це проблема, яка дуже нагально існує. І останній рік багато українських компаній, завод «Артема», там ще якісь підприємства, зараз пробують цю проблему врегулювати. У нас ніколи на Україні не було, на території, яку ми контролюємо, не було технології виробництва великих боєприпасів. Це проблема моєї компетенції, і, наскільки мені відомо, Міністерство оборони замовило такі боєприпаси, і державні випробування закінчились. Ну, далі там процедура державного оборонного замовлення. Якщо вони будуть замовлені, відповідно, вони будуть поставлятися. Ви згадали про декларацію, не можу запитати про певні категорії, які внесені в декларацію, а саме готівкові кошти. Наприклад, вказано, що ви задекларували 1,7 мільйона гривень готівкою, 120 тисяч доларів, 90 тисяч євро. І неодноразово в засобах масової інформації ви говорили, що ви патріот Батьківщини, не плануєте ні виїжджати, ні покидати країну. Ви не довіряєте банківській системі, що такі суми зберігаєте? Ні, це був момент, на той момент воно було в готівці. Банківській системі я довіряю. Декларація моя, це ви цитуєте декларацію попередню, в даний момент ці кошти інвестовані якраз в українську економіку. Це кошти, які я отримав своєю дружиною. В 2007 році, коли я став депутатом, я продав весь бізнес. І це ті кошти, які я вивчив. Тобто 10 років ці кошти, які не витратили, вони зберігалися? Ні, на жаль, вони дуже набагато зменшились. Це відсотків 20 від того, що я задекларував у 2007 році. До речі, ця декларація у вільному доступі, я б вам порекомендував показати її вашим глядачам. Добре, так і зробимо. І обов'язково. Ви повинні бути об'єктивні. Добре, домовились. Ну, власне, я назвав тільки ваші кошти. Про кошти, задекларовані дружиною, я не говорю. Ні, але про банківську систему. Це наша сім'я, це наші кошти з дружиною. І я ще раз хочу сказати, що це приблизно 20% тих коштів, які в мене залишилися після того, як я став народним депутатом. І судячи з декларації, кошти у вас лежать тільки в одному банку, iBox Bank. В інших банках, іншим банкам не довіряєте? Наскільки я пам'ятаю, у мене були депозити в Ощадному банку, ну це така поточна ситуація. Скажіть, будь ласка, власне, з 98-го року ви почали балотуватися до Верховної Ради. Самовисуванням 98-й, 2002-й політичний блок проти всіх, 6-й, 7-й, 12-й – це блок Юлії Тимошенко або Батьківщина, і в 14-му – Народний фронт. У зв'язку з якими подіями чи з якими причинами, по яких причинах ви змінили політичну силу? Я не міняв політичної сили. Ну, було можливо, в Батьківщині, а тепер в Народному фронті. Можливо, ви… А де ви були? От ви особисто в 13-14 році, де ви були? Ви були в Україні? Так.
Я нагадаю просто, що відбувалося. У 12-му році Юлія Тимошенко була ув'язнена Януковичем незаконно. Я був одним з керівників партії «Батьківщина», я був одним з керівників масових акцій протесту. Це ви легко можете подивитися. Є купа відеодоказів цьому. Я з першої хвилини на Майдані, я, по суті, був заступником керівника штабу Майдану, і все, що стосується Майдану Революції Гідності, це те, через я все прийшов. В 14-му році, уже після Майдану, Росія напала на нас, почалась війна, в якій я теж так чи інакше приймав участь. І коли Петро Олексійович Порошенко об'явив про дострокові вибори, стало питання пріоритетів. У нас політики, не тільки в нас, у всьому світі діляться на ті, які мають свій пріоритет. Це, ну, власне політичне виживання, власне якісь політичні амбіції. А є політики, я сподіваюся, що історія нам їх назве, які ставлять інтереси держави, інтереси свого народу на перше місце. Саме тому в той момент, непростий момент, люди, з якими ми пройшли Майдан, з якими ми пройшли війну, ми прийняли рішення створити політичну силу «Народний фронт». Ми її створили, і виборці, і громадяни України довірили нам, і ми зайняли перше місце на виборах. На наступних виборах нам зроблять оцінку. Можливо, ми щось робили неправильно, оцінка буде мінусовою. Можливо, ми робили правильно. Але ніякого переходу не було. Люди, які були в «Батьківщині», в об'єднаній опозиції, вони створили політичну силу «Народний фронт». Це і Турчинов, це і Парубій, Аваков, Яценюк. А причини? Причини вже вам тільки що розказав. Для нас тоді, на той момент, було важливіше не партійні рейтинги, не якісь політичні амбіції, не посади, а захист нашої держави. Я дуже не хотів і не хочу зараз, і не допущу цього, щоб Путін призначив нам губернатора Юго-Восточного краю. І ми тоді створили таке об'єднання, і це загальновідомі прізвища. Нагадую, це Парубій, Турчинов, Яценюк, наші комбати. Mm-hmm. От, я 4 скликання в парламенті, я звертаю вашу увагу на те, що це найдисциплінованіша і найструктурованіша фракція за всю історію українського парламентаризму. Звучить як реклама? Ні, це не реклама, це якраз статистику подивіться. Ви ж любите статистику? Дивіться, по статистиці, да. У нас тільки Слава Константіновський, він не то, що там став, перейшов в іншу фракцію, він просто склав свої депутатські повноваження. Да? У нас фракція як була, ніхто нікуди не дівся, всі працюють, всі голосують одностайно, і по, якщо вже вашими словами говорити, відсотки голосування, а у нас найбільша дисциплінована фракція, яка голосує за реформи, це фракція «Народного фронту». Якщо дозволите, можливо, прояснити ситуацію, власне, з дописів у мережі Facebook, з вашого аккаунту. Ну, от допис, цитую. «Людина, яка сьогодні подала заяву про погрози в лапках в ГПУ щодо мене, попрацювала зі мною більше 12 років. Її звати Тетяна Блистів. Це не просто працівник секретаріату, це людина, яка реально стояла поруч 10 років тому і в 14-му після Майдану, коли мене було призначено головою адміністрації в.о. президента. Ось, і так далі, так далі. Що відбулося? Ви кажете, ну, тобто, теж далі по тексту ви згадуєте, що вона подала заяву до Генеральної прокуратури України в тому ж, ну, звинувачуючи вас у погрозах вбивстві. Ось. В цій же ж, в цьому ж дописі ви пишете, що Тетяна, ви сказали, цитую, «Тетяна, я сподіваюся, вас перевихують у Качанівській колонії». Чи можна це розцінювати як погрозу і, власне, яка ситуація наразі з цією справою? Тому що ми списалися з пані Тетяною, вона написала, що Генеральна прокуратура її допитала, а от далі як ситуація, вона не знає. Чи були допити у вас в Генеральній прокуратурі? Вона все прекрасно знає. Пані Блистів була мною особисто встановлено, що вона на своїй, вона голова секретаріату комітету, який очолюю. Це не моя підлегла, до речі, це підлегла секретаріату Верховної Ради. Вона займалася шахрайством, зловживанням владою. Це неприємна історія, дійсно. Я запросив її і попросив компенсувати вкрадені у держави кошти і написати тихенько заяву. Вона, видно, завдяки своїм адвокатам вибрала таку позицію атакувати.
От, справи у неї прекрасно. Я думаю, що найближчим часом їй буде пред'явлена підозра. Ну, а Качанівська колонія чи ні, це не я вирішую. Це пенсіонна система вже сама визначає, куди кого вона відправляє. Якщо суд, вона зараз на сьогоднішній день підозрюється стаття 191 частина 5, це крадіжки особок крупних розмірів бюджетних коштів. А у цій справі, де вона вас... Це вона і є ця справа. Це вона і є ця справа. Ще раз підкреслюю, що мені стали відомі факти її зловживання владою і крадіжок державних грошей. Я її запросив і запропонував написати заяву про звільнення і компенсувати ці гроші. У відповідь мені, ви мені все процитували. Потім по цьому факту крадіжці зараз порушена кримінальна справа. Наскільки я знаю, її там допитують, проводяться слідчі дії. Я думаю, що найближчим часом, якщо вас це цікавить, вас зможете прийняти участь в судових засіданнях пані Блисті, де її будуть звинувачити в тих, в тому, що... Давайте короткий бліц, питання-відповідь. Чи вважаєте ви себе професійним політиком? Ну, ви знаєте, я вже можу говорити, що скоріше так. Чи вважаєте ви себе успішною людиною? Не знаю. Знаєте, це філософська категорія. На пенсії, мабуть, коли буду писати другу частину своїх мемуарів, я скажу, що я був або успішною, або не успішною. Чи маєте хобі і чи є час на нього? Хобі маю. Ну, по-перше, я люблю читати, а по-друге, я люблю рибалку. Ну, часу мало. Чи плануєте балотуватися на парламентських виборах 2019 року? Я не виключаю, що я буду балотуватися. Хоча формат і конфігурація, я думаю, вона буде визначатись по результатам президентських виборів. Тоді це вже буде більш предметна розмова. Дякую. Ну, наостанок варто сказати нашим телеглядачам, що кожен виборець має право звернутися і має можливість звернутися до народного депутата, в тому числі до Сергія Пашинського, через інститут приймальні. Як це зробити, ви можете подивитися зараз у короткому відео. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Отож, шановні телеглядачі, сьогодні в нашому проєкті «Виборчий округ» брав участь народний депутат України Сергій Пашинський. Ми вам дякуємо. Дякуємо вам за таку цікаву розмову.